Окупанти досягли успіху в Авдіївці через масоване використання плануючих авіабомб. Такий висновок Американського інституту війни. Мовляв, силам країни-агресорки вдалося встановити тимчасову локальну перевагу в повітрі і забезпечити підтримку наземним військам. І така операція сталася вперше від початку повномасштабної війни. Наступ на Авдіївку, що на околиці Донецька, тривав від жовтня. Взагалі, на передовій війни місто перебуває з 2014-го. В останні місяці його штурми були безперервними і вдень, і вночі. Добові втрати росіян на цій ділянці навіть перевищували втрати під Бахмутом. Окупацію Авдіївки аналітики називають тією пропагандистською перемогою, яка була необхідна Путіну напередодні президентських виборів. І як раніше, він не зважав, якою ціною вона далася. Для західних армій такий рівень втрат був би абсолютно неприпустимим. Коли бригада втрачає близько 10% людей, вона вважається більш непридатною для наступальних операцій. Але у випадку Росії це не так. У випадку російських командирів на полі бою вони вважають, що нормально відправляти солдатів у бій, навіть якщо це приносить великі втрати. Саме на прикладі Авдіївки очевидна найбільша відмінність між Росією та Україною, кажуть експерти. Бо в РФ значно більше населення, отже, і значно простіше поповнювати військо навіть без оголошення додаткової мобілізації. І хоча якість вояків набагато нижча, ніж на початку війни, так звані м'ясні штурми виснажливі для українських сил. Втім, головна причина, чому впала Авдіївка – це снарядний голод. За відсутність достатньої кількості боєприпасів звинувачують насамперед США. Навіть президент Байден визнав, що відповідальність за здачу Авдіївки несе Конгрес, який досі не проголосував за допомогу Україні. Ми тримаємо ключі до того, чи Україна буде успішною в бою, чи програє. І якщо Україна програла в Авдіївці, це тому, що Захід не дав їй те, що їй потрібно для успіху. Ми бачимо, що добре оснащені українські сили показують надзвичайно добрі результати проти російських сил на полі бою. Так само, як і з багатьма іншими містами, Росія окупувала практично знищену вщент територію. В Інституті вивчення війни кажуть, що захоплення Авдіївки не має оперативного значення, не дасть жодних переваг чи шляхів для значного просування вперед. І взагалі, навряд чи Росія має достатньо резервів людей та техніки, щоб швидко посунутися на захід від міста. Тобто не зможе перетворити цей локальний успіх у велику перемогу. В інституті прогнозують росіянам значні втрати, якщо вони вирішать атакувати нові позиції ЗСУ у відкритому полі. Я не думаю, що Путін переймається тим, скільки людей помирає на полі бою. Він хоче міцно закріпитися на Донбасі та в Криму, і це ставить його в позицію, коли він готовий до перемовин. Про це вже говорять в Росії, а Захід зараз тисне на Зеленського йти на перемовини. Так само, як Чехословакія у 1938-му. Давайте віддамо 20% України, але давайте зупинимо цей високий рівень втрат, закінчимо війну і будемо рухатися далі. Я не думаю, що це добра ситуація, але тиск посилюється. Якщо ситуація із забезпеченням боєприпасів не налагодиться, Авдіївка стане не останньою втратою, попереджають в Інституті вивчення війни. Окупанти можуть продовжувати використовувати плануючі авіабомби для підтримки з повітря. А через брак ракет ППО українські сили не можуть ефективно збивати літаки Су-34 та Су-35, які запускають ці бомби. Але загалом в західній пресі позитивно оцінюють відхід українців від Авдіївки. І порівнюють ситуацію з обороною Бахмуту, коли місто утримували до останнього виключно для того, щоб знищувати військо окупантів у м'ясорубці. У нинішній ситуації значно більше сенсу було відступити на другу лінію оборони, погоджуються експерти. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.